Вулиця Соборна, 16-та година. Рух транспорту призупинений, а навколо готелю «Франція» ажіотаж. Людей евакуюють, підтягуються правоохоронці. Загроза антитерористичного акту. Направте, будь ласка, 2-3 екіпажі на Соборну, потрібно людей привітати. Готель «Франція» заміновано. Про це поліцію телефоном повідомив невідомий. Дзвінок надійшов о 15:30. На місце пригоди одразу приїхали сапери з собаками, рятувальники та правоохоронці. Дзвінок про замінування пролунав той час, коли в готелі проходив семінар за участі іноземців. Всі 64 номери звільнено від мешканців, приміщення звільнено, евакуйовано. Найближчі приміщення, найближчі місця для відпочинку. Проводиться робота щодо виявлення, з якого саме телефону був здійснений дзвінок, для того, щоб потім вживати всіх необхідних заходів щодо встановлення винних осіб і притягнення їх до відповідальності. Рятувальники та поліція перекрили вулицю Соборну попереджувальною стрічкою на відрізку від Майдану Незалежності до 17-ї школи-гімназії. Может быть ложная тревога, а если нет? Мы же не можем рисковать ни своими жизнями, ни жизнями своих детей. Поэтому стоим, ждем, пока все не выяснится. Мне кажется, что это фабула. Рух транспорту у центральної вулиці міста відновили за півтори години. Повідомлення про замінування виявилось хибним. Як згодом з'ясували, дзвінок надійшов з міста Мар'їнки Донецької області. Якщо винного знайдуть, крім відшкодування усіх збитків, що понесли транспортна компанія та підприємці, які на цей час довелось закрити свої заклади, жартівнику доведеться сісти за грати на 7 років. Ірина Дідух, Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».